Ми продовжуємо святкувати сьогодні наше професійне свято. До нашого сета долучився Сергій Окішев, ведучий програми «Події». Наш колега-новинар. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Незвично знову бачити тебе в нашій студії. Знаєш, такому в своєму, в домашньому, так би мовити, а не при костюмі, при кроваті, яким ми звикли тебе бачити в ефірі «Подій». Поки дивилися «Події» з Аліною Ященко, Сергія питає, ну що, якось серце йокає, що ти сидиш зараз тут, а не ось там. Ні, не йокає. У нас з Аліною гармонійні відносини. Вона веде зранку, я веду після, по обіді. Так що ні, не йокає. Не йокає. Скільки ти вже працюєш в новинах? Я недовго працюю. Я працюю з червня. Так що... А це твоє перше телебачення? Телебачення, так. Та ти що? Так, я до цього працював на радіо, у печатних ЗМІ, у інтернет-ресурсах, а телебачення – це перше. Тобто перше таке професійне свято, щоб День працівників радіо було. Було. Телебачення – це вже тепер твоє перше свято. Так. Зв'язок, напевно, давай залишимо. Чи також було? Зв'язок? Ні. Зв'язка не було. Тільки емоційні стали глядачами. Так. Тільки емоційні стали глядачами. Розповідай звичний день ведучого новин. От як він розпочинається? Ну, почнемо з того, що я не тільки ведучий, а і ще й журналіст. Тому ось такого звичного дня, в принципі, немає. Мені можуть зателефонувати там о 7-8 ранку і сказати: Сергійко, йди. Пожежа. Так, пожежа, щось там десь когось обстріляли, десь там щось трапилось, так. Щось трапилось, їдь, знімай. І ось я можу там зранку поїхати щось відзняти, потім написати, підготувати матеріал, а вже по обіді з цим матеріалом у студії вже працювати. Вже виходити. А більше тобі подобається працювати в студії, чи все ж таки бігати в касці з бронежилетом на передовій, знімати про події, що коїться зараз на Донбасі? Знаєш, я все ж таки ціную у житті гармонію, тобто воно повинно бути якось гармонійно. І те, і те. 50-50. 50-50, так. Сергій, а багато чого довелося змінити з того моменту, коли ти пішов у кадр? Ну, от, наприклад, бороду ти носив до цього, бо кажуть, що бородатому ведучому нібито то глядачі довіряють якось більше. Ні, бороду я носив і до цього, я тобі більше скажу, мені пропонували її збрити, так, але я відстояв її. Так, я її відстояв і, ні, змінити, ну, мабуть, до перукаря ходжу частіше зараз. Раз на два тижні. На вулиці тебе впізнають? Ні. Був вже якийсь кумедний випадок? Ні, кумедних випадків не було. Поки що не впізнають. Ні. Ти знаєш, коли мене впізнають на вулиці, я завжди згадую одну розповідь. На початку моєї кар'єри, коли я прийшла працювати на радіо, це була Ірина Анатоліївна Коваль, вона зараз продюсерка радіо «Пульс». Вона казала, що вона розпочинала молоденькою також свій шлях на телебаченні. Каже, риюся я той час, коли важко було знайти речі. Риюся, я, каже, в секонд-хенді. Працювала ведучою також на телебаченні. І каже, вони, глянь, ти теж ведучий. А я, каже, в секонді блузки шукаю. Ось звідси беруть. Речі. І я це часто згадую, коли я в спортивному костюмі в магазині купляю кефір, а вони кажуть, подивіться, це та, що зранку прокидає всіх. В тебе поки що не було, кажеш, такого. Ні, не буду вигадувати, поки що не було. Буде. Знаєш, у неї такий несприятливіший момент, в неї неочікуваніше, обов'язково щось таке да буде. Але це завжди приємно. В мене був випадок, коли вперше впізнали, там якісь дівчатка підійшли, сфотографувалися, я ж зробив вигляд, що це надзвичайна справа. Буквально секунда проходить, я хватаю телефон, телефоную, Кирило, з мене впізнали, зі мною сфотографувалися. А вони що тобі сказали? Давай продовження історії. Вони ж пішли вже, я ж дочекався. То добре, давай, кінець історії, я хочу його почути. Що тобі відповів Кирило? А він сказав, а мені ще не... А дівчата підійшли до Микити і кажуть, а хто ви? Ні, це інша історія, це зовсім інша історія. Це було буквально цього літка. Я на площі, на День міста, мені здається, побачив барабанщика, дуже круто грав, підійшов домовитися, щоб вони якось прийшли до нашого ефіру. І я з ними фотографувався. Підходять якісь дівчата і кажуть, а можна з вами сфотографувати? Я думаю, ну, впізнали, оце, ось вона, нічого собі. І вона фотографується, і вона на вушках, вона так шепче, а ви хто? Просто дивлюся, з вами всі фотографуються.
Це було дуже приємно. Це було дуже приємно. Тобто, ну, на всяк випадок, мало хто знає. Нічого, у кожного телеведучого бувають такі моменти. Ти так, Сергій, я розумію, що лише розпочинаєш свій такий телевізійний так. шлях у якості ведучого. А які ось ти вже виокремив плюси роботи телеведучого за цей час, що ти працюєш? Потім запитаю про мінуси, тому фільтруй. А я про мрії потім запитаю. Це ми тебе підготували. Знаєш, як нам завжди телефонують і кажуть, а які питання будуть? А після тебе все, я пішов. А після тебе до нас завітує продюсер телеканалу, тож дуже добре фільтрує. Змістовна відповідь. Чесно, треба було вчора ці питання надати. Ні, ну, вчора був аванс, з цього починаємо. Так, це плюс. Так. Це плюс. А потім в кінці місяця буде зарплатня. Це подвійний плюс. Так, ні, дуже подобається робота. Так. Мінусів, ну, окрім того, що брак часу, дуже відчувається. Тебе дружина бачить взагалі? Це складне запитання. Ні, коли полегше, коли я тільки по телевізору у студії працюю, тоді бачить. Іноді. По телевізору вмикає. Так, а коли я з самого ранку і до самого вечора, з дружиною у нас ми можемо домовитися. От прикро, що донька замало бачить, це якось. Так, якось ми не актуалізували взагалі професію телеведучого, слухайте. Можу сказати, ми не дуже гарно знайомі, але вчора я привіз з Краматорську перепустки до зони бойових дій. Коли я віддавав тобі їх, це було щастя. Нарешті в мене є перепустка, та я можу тоді туди поїхати та зробити репортаж. Тому я думаю, що ви на своєму місці. Так, ну ви ж спитали за ведучого, а не за журналіста. Так, ні, плюсів взагалом дуже багато. Ну, це драйв, адреналін, це цікава професія. Добре, тепер зворотній бік Сергія Окішева в той час, коли він не у кадрі, коли він не бігає у бронежилеті і касці, він проводить час зі своїми рідними, зі своєю дружиною та донечкою, а ще пише про красні вірші. Тому Сергій зараз нам трошечки продекламує, ми з нетерпінням очікували саме на цю мить. Тому бачите, скільки в нас талановитих працівників на нашій телерадіокомпанії. Так, добре, ну... Мабуть, я не знаю, почну, так би мовити, з тих віршів, які вже перевірені, вони перемагали на міжнародних поетичних конкурсах, а потім почитаю щось новеньке. Вау! Розібело, ти нам потім автограф залишиш? Добре, ви ж бачите, я взяв їх три. О, вау! Слухайте, непогана назва для якогось п'ятничного вечора. А можна я зараз тебе прорекламую, поки ти шукаєш віршам? Знаєте, що написано на звороті? Ну, де завжди мають описувати автора. Тут є фотка Сергія, він такий тут молодий, зелений. І що написано? «Я не вмію бути другим, такий, як є ліхач Растяпа, серьга, бородка, шарф і шляпа, стихи, віно і анальгін, що у поета на умі не знає, де же вітер в полі. Я не вмію жити на волі, і в заперті я не вмію». І навіть нема останньої букви. Да, і не вмію. І полетів. Як так. літерець. Так ось. Перший вірш називається «Гроза». В мене вони російською мовою. Утром пахли озоном брюхатые сизые тучи. Кривоногий шаман извивался в рассветном огне. Эти майские грозы в раю переписывал Тютчев. Неумеха художник копировал небо в окне, крепкий кофе горчит. Так горчит осязаема память, так горчит сигарета, измятая влажной рукой, ты не помнишь. А я под высоким мостом, утопая, выплывал в новый век, озверевший и жутко другой. И сейчас я ломаю нахальные времени путы, я иду не спеша. И не хочется мне говорить, будто я Гулливер, а за мной по пятам лилипуты с умным видом конвоем идут в торопях главари.
Это вместо письма. Без ответа. Без марки. Постскриптум. Не сердись, не грусти. Для росы свои ноги разуй, если зной надоест. Я наверх обязательно крикну. И тогда вечный Тютчев опять перепишет грозу. О, Боже! Ти знаєш, коли ти сказав «гроза», я одразу про Тютчева так і подумала, і ось воно отак бац, і воно наприкінці. Я пропоную, а на вашій книжці можна гадати, скажіть, будь ласка? Можна ти, я вже... А ця книжка, давай. Там є вірші такі 18 з плюсом, так що деякі слова не потрібно вибирати. Ні, Данило, ти знаєш, я вже зробила те, що ти сказав. І ви знаєте, суто випадково я відкрила вірш, який був написаний на мій день народження 3 серпня 2012 року. Він називається «Серце». Я вже його прочитала і неповторно. Боже! Я не знала, що у нас такі ведучі новини. Люди, я тепер новини спокійно дивитись не зможу. Це було неперевершено. Я вимагаю ще одного віршика. Так, щоб вже поставити жирну крапку і. Так. Тобто ставити крапку, ну давайте ні, крапку. Ні, давай не одну, давай три. Давай три. Давай тоді почитаємо щось з нового. Ось це вірш такий свіженький, він нещодавно написаний. Нічого не стряслось, просто дощ поливає квартали, і ростуть, як гриби, міріади цвітастих зонтів, і закатний огонь перекрашував вулиці в алі. Но зато мне тепло, и еще миллионы зато. Ничего не стряслось, просто кружка остыла в ладонях. Я ее согревал поцелуями жадных глотков. Я сегодня аскет, не хочу выбираться из дома, где никто не найдет и, надеюсь, не вспомнит никто. Ничего не стряслось, просто осень янтарный напиток в душу льет. Я укутался в серый платок. Моя осінь ползет, словно сонная стая уліток. Но зато мені тепло, і ще мільйони зато. Слухай, Сергій, а ти ділишся досвідом із кимось, із цією своєю майстерністю, бо такий талант. Так, раз уж тут прямий ефір, хочеться звернутися до всіх мамусь, татусів, у яких є дітки з 9 до 14 років. У Центрі дитячої та юнацької творчості у Сєвєродонецьку працює літературна студія, де я викладаю маленьким сєвєродончанам та гостям міста, як правильно писати вірші. Студія працює по неділях о 10 ранку, кабінет 23. Приходьте. Так, я так розумію, що вже цієї неділі тобі, куди ти їх садити всіх будеш, бо там буде черга. Всі до цього прийдуть і скажуть, я теж хочу писати вірші ось так. Сергій, а тільки діти там? Якщо так, дитина наш... 29 років до тебе завітає? Дитину 29 ну, так, років по-товариськи ми можемо сам на сам, там індивідуально завітати. Кумовство почалося. Чиєсь дитяче місце будеш забирати? Ні, ми з ним не в неділю. А чим ти надихаєшся? Надихаюсь, ну мені потрібні якісь. Ні. Це вірні відключення електричества. Темно. Так, загалом це якісь душевні переживання, це може бути кохання, це може бути. Я не знаю, там любов до там своєї донечки може бути якісь, може трошки негативні переживання. Взагалі, щось нужен якийсь поштовх. Без поштовху не пишеться нічого. Причому будь-який і позитивний, і негативний так, це може бути. Так. Мабуть, навіть більш негативні, тому що коли, емоції. Так, коли я щасливий, так і воно не пишеться. Я і так щасливий, мені нічого не потрібно. А коли щось ось на душі таке, то хочеться це виплеснути, написати, і тоді становиться легше. Так, я також згадую одну історію. Українська співачка Ірина Білик, примадонна української сцени. Ви знаєте, що вона свої пісні пише собі самотужки, і вона каже, що всі її найкращі хіти. Ти вони написані, як ти кажеш, в такому стані ну відчаю і негативні відчуття. Каже, коли я була щаслива, період у шлюбі, каже, я не написала жодної пісні, жодної. Так, бо коли ти щасливий,
ну, ти просто ділишся лише щастям зі своєю, наприклад, другою половинкою та людьми, що тебе оточують. Сергію, тож я бажаю, ти знаєш, з одного боку хочеться тобі побажати, щоб навпаки було більше віршів, а з іншого боку, нехай буде щастя, нехай у твоїй душі завжди будуть лише щасливі емоції, і ти ними будеш ділитися разом зі своїми рідними. Дякую. Такий був Сергій Окішев сьогодні у прямому ефірі ранкового шоу «Донбас Лайт», ведучий подій, наш колега, який також зараз привітає усіх із зі святом працівників радіо, телебачення та зв'язку. Я всіх вас вітаю зі святом нашим загальним професійним. Я вам бажаю легких ефірів, щоб ви легко знаходили спільну мову з інтерв'юерами, щоб вам легко писалося, операторам завжди попадати в фокус. Я зрозуміла, оператори натяк зрозуміли, кому ви. Всім щастя і добра. А вам лише гарних новин. Дякую. А нам лише позитивних гостей і такого безмежного щасливого ранку нам, всьому Донбасу, всій Україні і всьому-всьому світу.